глядачі, перемагаємо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Росія може вперше випробувати суперторпеду з ядерною боєголовкою «Посейдон», яку називають зброєю судного дня. Так, розвідка НАТО зафіксувала пересування російського підводного човна «Бєлгород», що є носієм торпеди. Чи дійсно «Посейдон» може стерти з лиця землі такі мегаполіси, як Нью-Йорк чи Лос-Анджелес? В Росії стверджують, що «Посейдон» – це найбільша торпеда, коли-небудь створена в будь-якій країні. Її характеристики наводяться у звітах президента РФ Володимира Путіна за 2015 та 2019 роки, а також у відео Міноборони країни-агресора. Насправді «Посейдон» – це не торпеда, а безпілотний підводний апарат або радіокерована міні-підлодка, що здатна нести ядерну боєголовку. Також зазначимо, що найбільша зафіксована потужність випробуваного ядерного заряду торпеди складала 58 мегатон, а це майже наполовину менше заявленої ваги. Розробка і конструювання «Посейдону» розпочалося у 2015 році, коли Росія вже була під значними санкціями внаслідок агресії проти України. При цьому РФ могла використовувати технології і деталі своїх союзників для виробництва торпеди. У такому разі говорити про 100% відповідність заявленим характеристикам зброї не варто. За заявами російської преси, другим за силою вражаючим чинником суперторпеди є створення штучного мегацунамі з висотою хвилі 500 метрів і з заходом хвилі на материк за умови рівнинної місцевості до 500 кілометрів. Разом з тим, згідно з аналізом проблематики утворення хвиль від ядерних вибухів, наведеного в офіційному дослідженні Пентагону, ефект цунамі при підводних ядерних вибухах не досягається. Так, за розсіювання енергії хвилі на відносно невеликих глибинах на континентальному шельфі – збитки. Завдані такою хвилею узбережжю можна порівняти зі збитками від сильного шторму. Окрім того, що у 1960-х в СРСР проводилися дослідження з впливу хвилі від підводних вибухів на берегові споруди з випробуваннями на макетах. Тоді вчені з'ясували, що незалежно від потужності підводного вибуху, реальні збитки могли б бути завдані прибережним об'єктам Атлантичного узбережжя США на відстані максимум 5 кілометрів від урізу води. Тобто про знищення всього флоту США на Атлантичному узбережжі навіть мова не йде. Тим часом один американський літак Rockwell B-1 Lancer без заходження у повітряний простір може знищити весь Чорноморський або Балтійський флот Росії. Про це в ефірі «Еспресо» розповів президент Всеукраїнської авіаційної асоціації АОПА «Україна» український авіатор Геннадій Хазан. Ми маємо розуміти, що у Росії наші партнери ніколи не зменшували рівень отримання інформації за допомогою розвідувальних літаків. На сьогодні США без застосування ядерної зброї, а тільки з використанням конвенціальної, можуть знищити Збройні сили Російської Федерації одним потужним ударом, сказав Геннадій Хазан. На думку українського авіатора, один американський літак Rockwell B-1 Lancer без заходження у повітряний простір може знищити весь Чорноморський або Балтійський флот. І один літак Rockwell B-1 Lancer – лише один літак у стані знищити Чорноморський флот, а там лишилася уже флотилія. Або Балтійський флот у повному складі – один літак, не ескадра, не дивізія. Підніметься у повітря і без входу в систему протиповітряної оборони тієї країни, куди буде атака. Тобто президент США сказав, що ми знищимо ваш флот, якщо ви, боронь Боже, спробуєте застосувати якусь там тактичну ядерну зброю, то ви отримаєте по повній програмі, розповів він. Геннадій Хазан переконаний, що американський літак є вагомим аргументом для російського диктатора Володимира Путіна, який погрожує світу застосуванням ядерної зброї проти України. Американський літак B-1 Lancer використовується для цілевказання для крилатих ракет і решти озброєння США. Власне, цей літак веде розвідувальну роботу і дає цілевказання конкретній конвенціальній зброї. Тому на сьогодні знищити Збройні сили Російської Федерації протягом однієї ночі, наприклад, без використання ядерної зброї США можуть спокійно. Тому їм є чим брязкати біля вуха того бункерного діда. Вони як брязкнуть, звідтіля лайно полетить у різні сторони, додав Геннадій Хазан. До зустрічі, глядачі, перемагаємо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!